Сьогодні справді історичне свято. Ми повернулись в минуле. Саме 150 років назад сьогодні з'єднали Галичину і Буковину саме цей стальний кінь, яким сьогодні ми всі побачили паровоз. Від цього почало життя, від цього почало розвиватися прекрасний край. Це Буковина. І приємно зазначити, на будівлі оцього вокзалу стоїть жінка з піднятою рукою. Це символ привітності і запрошення в цей прекрасний край. І в місто, і на Буковину. Ми розуміємо, що тимчасово анексований Крим, що сьогодні більше розвиваються Карпати, Буковинський край, Прикарпаття. І будуть знову появлятися маршрути і на Київ, і загалом по всій Україні. Саме Буковина – це є ворота в Європу через воду серед Євромонії. Ми провели таку паралель між минулим і сьогоденням. І ми побачили вже новий той дизель-поїзд, це українське виробництво. Це саме перспектива за такими поїздами. Сьогодні колись те, що я сказав, паротяг відстань долав за 12 годин. Цей поїзд сьогодні долає відстань між Львовом і Чернівцями за 3 години і 43 хвилини. Я думаю, що і надалі ми будемо вдосконалювати, і швидкостя буде тільки виростати.